Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Рада вітати вас на своєму каналі. У мене на каналі чергове відео, дуже цікаво. Я зараз знаходжуся біля Андріївської церкви. Зараз пройдемося по Андріївському узвізу. Покажу вам, що і як. А ви, друзі, не забувайте підписуватися на канал, бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент, також донатимо на ЗСУ і погнали дивитися, що тут є. Це вулиця Володимирська, і ми зараз підходимо до Андріївської церкви, і далі там Андріївський узвіз. Дивимося, люди, і насолоджуємося. Ось так тут виглядає пам'ятник. Його так мішечками замурували. І, друзі, ось Андріївська церква.
цьому я закінчую це коротесеньке відео з Андріївського узвізу. Не забуваємо, друзі, бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент, донатимо на ЗСУ. Все, друзі, буде Україна. Всім до побачення.